Євромайдану вже шиють іграшкову справу. Завгосп із Києвадміністрації, який відповідає за ялинкові прикраси, поскаржився до міліції, що скляні кульки, зайчики з білочками зникли зі складу. Навіть більше, саме їх майстер упізнав на ялинці перед мерією, яку прикрашають пікетувальники. Чи загрожує євромайданівцям кримінал за іграшки, запитаємо у Євгенії Цвітанської, яка працює на Майдані. Євгенія, добрий вечір. Чи бачила ти на власні очі ці іграшки, які розшукує міліція? І, власне, що зараз робиться на Майдані? Адже заявили, що Федерація профспілок має намір виселити укотре протестувальників з центральної будівлі у Києві. Добрий вечір, Руслане. Справді лунає інформація, що мітингувальники, скажімо так, попросять із будинку профспілок. Комендантом стало відомо це рішення, що нібито воно було прийнято на засіданні Федерації профспілок під головуванням його голови Юрія Кулака. Але офіційно цю інформацію штабу національного супротиву ніхто не передавав, тим більше офіційно. І справді вчора, згідно з документами, сплив термін оренди, але одночасно і про його припинення теж документів жодних не було надано. А це автоматично означає, що мітингувальники можуть тут залишатися ще й принаймні на місяць, а то й більше. Оренда в нас до 25-го, але останній пункт нашої оренди – це, якщо оренда не продовжується, то вона договір дійсний там до… Мітингувальники займають перші три поверхи цієї будівлі. Це здебільшого коридори. Коменданти запевняють, що за місяць вони платять 400 тисяч гривень за ці приміщення. Ну і, власне, у зворотні вимагають від голови Федерації профспілок звітувати, за які кошти він робить ремонт у своєму кабінеті, а в свою чергу самі обіцяють залишити цей будинок у повному порядку. Ну і вже без договору оренди, але із власним будинком живуть тепер активісти однієї з громадських організацій. Це вже не звичайний намет, а справжній дерев'яний будинок. Будинок, який, кажуть, збудували принаймні за кілька годин усього лише. Активісти зі Львова, Києва та Калуша побудували цей будинок. Вони трапили саме на той момент, коли вони розмальовували його до різдвяних свят, прикрасили його зверху віниками, щоб вони нагадували таку собі українську хатинку. Там усередині вони роздають листівки, там можна і відпочити. Ну і кажуть, що у цьому дерев'яному будинку є певний конкретний посил. Ну, символізує, що ми швидко не збираємося розходитися. За 4 години побудували. Прийшла така ідея збудувати саме таку хату, тому що так тепліше. Ну, і ідея сама по собі непогана, зробити в такому українському стилі. Учасники акції готуються там зустріти Новий рік, ну і, власне, готуються до цього процесу. А готуються до Нового року і в Київській міській державній адміністрації, і готують до цього ялинку, щоправда, не без скандалу. Учора один із співробітників КМДА заявив, що нібито в одному з кабінетів зникли ялинкові прикраси, і нібито він їх бачив, власне, оч на новорічному дереві біля Київської державної адміністрації, викликав міліцію. Учора тих людей, які зараз перебувають у будівлі КМДА, опитували, але комендантам невідомо, чи відкрили кримінальну справу. Вони називають таку заяву безглуздою, мовляв, ці іграшки приносять люди. Ну, я, власне, бачила ці іграшки. Ну, звичайні іграшки ніяк не відрізняються від інших. Але коменданти запевняють, що таким чином просто співробітники КМДА хочуть списати деякі зниклі речі, деякі реквізити Київської державної адміністрації на учасників акції. Таким чином вони просто прикривають свої якісь старі крадіжки. Як це було на Харчоблоці, коли нібито якісь ложечки-виделочки зникли, да? А коли ми змусили по акту перевірити по накладній, що є, чого немає, з'ясувалося, все є. Для підтримки світового настрою революції люди приносять. Коменданти запевняють, що якщо щось дійсно буде зникне і це зможе довести, то вони відшкодують збитки. Ну, власне, людей, киян і гості міста закликають приносити і надалі ялинкові прикраси. Студія. Дякую, колего. Про перспективи відселення Євромайдану розповідала Євгенія Цвітанська.